Юрій Миколаївич, півроку тому під час нашої попередньої зустрічі, коли був лише тільки створений відділ промоції туризму, ми говорили, вірніше, ви говорили про плани. Що хочете зробити, аби популяризувати Сумщину як туристичний край? Що на сьогодні маєте? Які результати? Як вдалося продвинутися в цьому питанні? Ми знайшли можливість вже спілкуватися з аудиторією і безпосередньо учасниками туристичного бізнесу. Перше, що для себе взяв, це розуміння того, що туризм не розвивається без підприємців. Підприємці – це складова, яка дозволяє розвивати, формувати, і при цьому це зазвичай малий або середній бізнес. Комунікаційна площадка була створена, в тому році ми форум провели перший, де вони почали між собою вже комунікувати. На сьогодні, дивлюся, вони вже самостійно опрацьовують деякі варіанти, про співпрацю обговорюють, вже шукають виходи, як можна покращити стан своєї діяльності. Це приємно. При тому, наприклад, в цьому році ми по-іншому представили наш регіон на міжнародній туристичній виставці у березні. Нас відзначили учасники. Ми єдині з областей України, які спромоглися піти на презентацію свого регіону. Деякі казали, а що ж там покажете? Ну, показали свої можливості, розуміємо. Ми показуємо зараз ресурси. Те, що ми маємо, те, що ми можемо активно розвивати, і це може стати такою якісною складовою туристичного продукту. Бо за кожним терміном є своя історія, і це, скажімо, накладає на учасників окремі зобов'язані повноваження. Якщо ми говоримо про туристичний продукт, це той формат, коли людина знає, що вона буде зустрінута, тобто її зустрінуть десь, провезуть, поселять, дадуть їй дозвілля, пізнавальну якусь частину, вона відпочине якісно і буде достатньо безпеки. По туристичним продуктам ми працюємо в цьому, а яким чином? Змусимо наших туроператорів, їх небагато у нас, так, зміни не відбулися, але немає. От нема поки нас ще туристичного продукту такого якісного. І зазвичай він формується навколо якоїсь єдиної такої ідеї, те, що стає стержнем таким якісним. І навколо цього формується ця позиція. Бо людина сьогодні вже вимоглива. І звичайні туристи, європейські, звичайні, він сервісу звик. Він знає, що харчування буде якісне, він хоче отримати враження. Активне дозвілля і враження. Часу у нього багато немає вже на такий відпочинок. Він зазвичай там в 5-3 дні хоче вже і відпочити, перезавантажитися і отримати якісь цікаві такі враження. Те, що не притаманне його території, де він був, а те, куди він приїхав. Заради цього він приїжджає. Скажу, що ми активно співпрацюємо по залученню зовнішніх коштів, не тільки бюджетних. В тому році у нас була перша співпраця Центру підтримки розвитку бізнесу Суми. В цьому році ми продовжили. Буде ще один захід для готельєрів. Тобто, якщо я вірно зрозуміла, такого туристичного продукту конкретного поки немає. Як того продукту нема. Туристичні маршрути є. Туристичні маршрути є, по ним катаються, по ним плавають, по ним ходять. Цього достатньо. Просто це різні категорії, і зазвичай люди, коли цього не розуміють, такі слова толкають, і тоді не зрозуміло, де ж правда. Да? Терміни потрібно розуміти і до них привикати, бо безпека на першому місці, турпродукт – це найбільш безпечний формат. Тобто головна мета досягнута. Про Сумщину як туристичний край вже знають, вже говорять і вже цікавляться. Є вже приклади, ми розклали по поличкам деякі напрямки, які краще презентувати нам. Це Путильщина, як то кажуть. Конопляний край, всі посміхаються, але Глухівщина має неймовірний потенціал, як для відпочинку, як для дозвілля, як побачити, що це таке, яка кількість цієї коноплі в світі присутня. І виявляється, що дуже багато не наркотичний, і вона дуже корисна. З неї стільки можливостей може отримана бути як території, де вона росте, де її можна представляти, так і безпосередньо до бізнесу. Мало сільське господарство може на цьому заробляти. Окрім зеленого туризму, так і працюючи цією культурою. І це теж важлива складна, але вона поки що так якісно не прийнята. Тому я, де можу, про це нагадую, популяризую, і хай знають Глухівський інститут глибинних культур, це у нас Глухівщина, Сумщина. На початку червня спільно з обласною адміністрацією, торгово-промисловою палатою ваш відділ провів міжнародний бізнес-форум «Сумщина туристична». Які результати цього заходу і чи вдалося все ж таки зацікавити іноземних інвесторів? Вірно підмітили. Мабуть, він перший міжнародний, бо туристичний заход завжди проходив і до нас, і вони будуть проходити. Але час змінюється, і виставка не стає тою такою складовою, важливою, яка дозволяла свого часу всім дуже багато там приймати участь. Міжнародний, бо ми запрошували послів, наскільки можливо, і акценти ставили на ті країни, де свого часу Сумщина підписала угоди про співпрацю. І приємно знати, що там завжди стояла культура і туризм як складова.
заради якої якби і формуються угоди. Бо через культуру туризму дуже класно і якісно можна формувати ділові відносини. Зразу відношення інше, людина може показати, що ми маємо на території, він відпочине, побачить, і там вже і бізнес іде. Бо, скажімо, класні люди, які позитивні, добрі, які це роблять, вони бізнес однозначно якісно ведуть. Тому це перше. По-друге, міжнародний статус ми підтвердили. Угорщина, Польща, Білорусь, так, Словаччина були у нас. Були представники ті, які безпосередньо працюють в цій площині туризму, поділилися своїм досвідом. Ті, хто бажав, можливість була в форматі B2B переговорити, обсудити десь свої спільні проекти чи плани. І скажу, що ми в цьому році трошки змінили підхід. Показали не звичайних учасників, а напрямки. Активний, пізнавальний, музейний, театральний, подієвий туризм. І таким чином ми підготували таку позицію, як презентація, промоція. Ми, як Сумщина, маємо ці напрямки. Дивіться на нас, ми маємо реальних людей, ці реальні люди роблять цю роботу, і ми можемо створювати якісні продукти. І туристичний маршрут запрошуємо. Після цього ми однозначно будемо напрацьовувати з Турцією зараз. Пробуємо активно відновити відношення, до речі. Сумське землянство в Києві нам допомагає в цьому, приємно відзначити. Дуже активну позицію займають. І коли ти бачиш підтримку і розуміння з різних верств, при тому самі пропонують. Це дуже круто, бо не потрібно нагадувати. Тобі вже кажуть, давай, йдемо далі, формуємо ці умови. І ми на цьому можемо збудувати площину для відновлення цих ділових відносин і при цьому сформувати напрямки туристичні. Бо там будуть зацікавлені, ми зацікавлені. А так як у нас угоди є, це 8 країн. Це круто для Сумщини, бо на сьогодні ми шукаємо нові ринки для збуту, ми шукаємо варіанти, де можна забезпечити для наших туристів якісний відпочинок, якісний бізнес. І в той же час і інші країни з Україною шукають шляхи. А угоди ці дозволяють це зробити. Тому заради цього я для себе бачив головна мета – провести це було захід. В одному місці зібрати найкращих представників нашого туристичного бізнесу. І зараз, продовжуючи, скажімо, активну комунікацію з країнами, будемо відеопосил подавати, дивіться, що ми маємо, письмові запити і формувати умови для обміну делегаціями. Це для мене перший досвід, признаю. Ну, буде все класно. А ще один момент, який зацікавив мене особисто, я думаю, також жителів нашої області, можливо, тих, хто вже про це знає, чує, це 3D-туризм, 3D-тури Сумщини. Чи буде продовжено цей проєкт? Яка була все ж таки головна мета співпраці з компанією Google? Приємно відзначити, що команда Google Україна визначила нашу активну позицію і бажання стати наступним учасником цього всеукраїнського проєкту. Ми змогли долучити експертів їхніх, кращих. Тобто ми створили умови для того, щоб показати, що ми маємо. При цьому 3D-тур цікавий чим? Це окрема площадка, яка дозволить нам, як то кажеться, зонтиком, створити умови, що якщо будуть шукати інформацію якусь якісну, кожен додатковий ресурс в інтернеті дозволить нам покращити наші інформаційні складові, і це просування наших ресурсів. Більше 80 там об'єктів вже заявлено. При цьому достатня більшість з них, мабуть, відвідана була експертами, да. Бо було дві команди працювали. В тому році ми вже знайшли можливість їх прийняти і в цьому році. MapCamp. Цікавий захід. Гугловці його дуже для себе виділяють, бо збирають кращих експертів з усієї України. Тобто вони з якісною апаратурою забезпечують відео і 3D-фіксацію. При цьому їхній статус дозволяє пришвидшити, скажімо, індексацію на наших об'єктів в мережі інтернет. І головне – професіонали. Ми змогли їх до себе привести. Вони своїми активними позитивними відгуками посилюють також привабливість наших об'єктів. І люди підтягуються, бо тоді інші кажуть, йо, а чого до них приїхав, до нас приїхали, ми розуміємо. Ми не зможемо, скажімо, усіх осилити. При цьому ми змогли сформувати умову на північ нашої області з'їздити. В Деснянсько-Рогульському парку ми були, національному, туди зазвичай мало хто доїжджає. І що хочемо сказати, потенціал неймовірний. Чи є вже статистика? От скільки людей зацікавилося, скільки побувало в цих 3D-турах по Сумщині? Ну, хтось веде цю статистику? Чи як можна дізнатися, кого, в якій кількості і який контингент саме цікавлять наші об'єкти? Значить, нам доступ повний зараз формується, щоб ми могли адмініструвати. Однозначно, Google є Google Analytics, свій формат, вони
я впевнений, впровадять цю систему, і ми зможемо дійсно аналізувати. Приємно те, що система дозволяє, якщо ми якісь заходи будемо проводити популяризаційні, воно ж сплеск є, тобто підвищення цікавості, все супер, ми будемо це розуміти. І тоді будемо теж акценти розставляти, куди краще. А літо – це зазвичай туристичний сезон, тому цікавить, які плани вашого відділу на це літо, на це туристичне літо. Наше завдання на сьогодні – максимально популяризувати ті події, які вже у нас є. Це і Могриця Land Art, і Могриця Eco Trail. До речі, цікавий захід, там десь кілометрів не менше 10 люди бігають в різний час, бувають доби. Тому є класне. Потім Тростянець, приклад. Ну, тут приємно відзначити. Як вам кажуть, маленьке типу містечко, а 5 фестивалів вони заявили. І при цьому їх якісно опрацьовують. При цьому дивіться, яка рекламна підтримка йде за межами України, на всіх потенційних ресурсах, на білбордах. Ми розуміємо, це комерційні проекти. Але вони дозволяють привабити увагу до своєї території, і вони формують умови для того, щоб затримати туриста на день, другий, третій. Це дозволяє на кожну вкладену гривну отримати більший результат, бо кожна рекламна кампанія – це витратна частина, незалежно – бюджетні кошти, приватні кошти. І туристинець показує результати. Да, 6 років до цього йшов, на сьогодні, можу певно сказати, напрямок вибраний правильно, туристинець від цього чітко виграє. Тому і Сумщині потрібно теж дивитись на це. Да, у нас є Сурми України, крутий захід. Але теж потрібно створити умови, щоб зачепити увагу наших туристів, більше сформувати подіяльних заходів. Це дозволить і Сумам по себе вигідно позиціонувати. Ну, у нас є Лука, у нас є Чехов. Ми маємо пропозицію вже і цікавість невеличка вже з'являється. Бо люди зараз хочуть, окрім відпочинку, отримати якусь пізнаваність. Але драйв повинен бути завжди. До речі, до драйву є класна така спортивна тема маунтінбайкінг, гірський велосипед. І у нас Зелений Гай – це чудовий приклад найкращих трас по Україні. Ми бачимо, що це може стати, окрім спортивного туризму, класним продуктом для активного дозвілля. Надіємося, що наша ініціатива, яка була така двинута, створена буде веломаршрут біля Псла від Могриці через Суми до Низів. Могриця, класний об'єкт, ландар, до речі, да? Суми, а може створити умови проїхати Суми, не пересікаючи дороги, і добратися до Низів, там Чайковський був, там Соловій співають, там японці просто вирощали в радості, бо це круто, ми трошки це не бачимо, ми дуже до цього звикли, і якщо ми, скажімо, зможемо, мабуть, інколи виходити за межі свого побуту, звично, хоча б на день-два, то, мабуть, ми це зразу угледімо, побачимо і зможемо якісно використати.